Перед зі мною майор полку Азов, захисник Маріуполя, звільнений з російського полону, бережанець Арсен Дмитрик. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як для вас почалась повномасштабна війна? Де ви були? Я знаходився в розташуванні свого гарнізону і своїми бійцями. А якщо брати погодинно, це мій зам приходить до мене, я на той момент спав, і каже: «Друже, командир, почалося». Я уточняю, що саме. Він каже: «Війна повна, справжня». І я просинаюся, чую зриви. Но ці зриви були для нас не новиною, тому що протягом декількох тижнів артилерія противника дуже масово працювала по позиціях 36-ї бригади, яка знаходилася широко на Палпул-Водяне. Він каже: «Командир, прочитай новини». І я відкриваю месенджер і читаю новини, і бачу, що по всій Україні завдаються ракетні удари. І вже тоді командування батальйону підняло бойову тривогу, і ми вже по нашому протоколу почали працювати. Тобто ви знали попередньо, ну хоча б здогадувались про те, що от буде повномасштабне вторгнення. Як з сім'єю? Чи вдалося трошечки її десь вивезти? Щодо початку, ми готувалися, ми планували, пророблювали різні сценарії. Но ми не очікували, що буде такого масштабу вторгнення. Щодо сім'ї, сім'ю з Маріуполя встиг вивезти, також встиг вивезти котика і кролика декоративного. Все спокійно доставили додому. Які були думки от в перші дні повномасштабного вторгнення? Як собі планували, що буде далі? В перші дні повномасштабного, перш за все, мені потрібно було організувати особовий склад, перевірити, щоб він був готовий до виконання бойових задач. Ми розуміли, що це буде важко і це буде довготривале. І ми, як командування полка, планували, як правильно розробити стратегію оборони міста Маріуполя. І оцим декілька днів ми цим займалися обов'язково. І плюс паралельно організовували вивіз родин наших бійців так само міста Маріуполя. На війні ви з 2014 року, так? Так. Пішли добровольцем, так? Так, точно. Після Революції Гідності. Я приймав активну участь в Революції Гідності і осінню 2014 року вступив на той момент батальйон «Азов». Чому прийняли таке рішення? По-перше, мої друзі. Я був учасником «Ультраскарпати Львів». І більшість моїх друзів з футбольного руху і патріотичного обрали іменно батальйон «Азов». І, відповідно, в мене вибір був невеликий, і так всі ми там і опинилися. То, що говорить, що іменно кістяк «Азова» – це патріотичні бійці з різних організацій і з ультрас всієї України. Чи пригадуєте той день, коли стався полон? Розкажіть про нього. В полон виходити з особового складу, з командування ніхто не хотів і не бажав. Но ми всі розуміли, в якому стані наші поранені, що бракує медикаментів і всього іншого. Бо все з самого початку ми переживаємо за життя і здоров'я наших бійців. І, відповідно, коли прийшла наказ від друга Редіса виходити в полон, без зауважень, без нарікань, всі почали виконувати командира наказ. Тоді ви говорили з мамою і сказали, що все буде добре. Які насправді були думки в той час? Була невідомість, що буде далі. Но ми, як оптимісти дуже великі, ми завжди шукали позитив. І так, перед тим, як виходити, ми переглянулися між собою, подивилися, що всі більшість наших друзів разом з нами, колектив хороший. І можна посидіти, нічого страшного не буде. Ми всі виходили з усмішками, зі зброєю, ми виходили з осталі зі зброєю, зброю здавали при тому. Ми і в автобусі їхали, сміялися, і, бо без оптимізму було б дуже важко. Чи пригадуєте, можливо, якісь жарти, які звучали тоді? Саме основне питання, чи ми будемо їсти щі. Я не знав, що ще на той момент, що таке щі. Це таке, так би мовити, юшка така з капустою. Ну і оленівці ми відчули, ну, попробували, що таке ще. Всім, більшість моїх бійців, ми опинилися в одній локалці. І коли ми разом сиділи, старалися приймати ці щі. І раз згадували того, хто сказав: «А пам'ятаєте, давайте попробуємо, що то таке».
І от такими моментами піднімали свій настрій. Багато хто з військових каже, що полон для них гірше і страшніше смерті. Чи думали ви про це? Ні. Чесно, ні. Тому що я і більшість моїх друзів, більшість офіцерів, сержантів, рядових бійців, ми розуміли, що нам потрібно вижити і далі розбудовувати нашу неньку Україну. Ну, це таке наше бажання було. І, зрозуміло, ми мусили також вижити, щоб допомогти нашим бійцям. От чим ми зараз займаємося, бо досі ще більше 700 чоловік знаходиться в полоні, і ми будь-якими силами, моментами стараємося хлопців дістати звідти. Ви були в Ленівці. Чи були в той час, коли був вибух? Так, я був старшим бараку, де стався теракт. Після теракту, де я отримав численні осколочні поранення, мене були тоді евакували в Донецький госпіталь, де там знаходився протягом місяця і отримував медичну допомогу. Які думки були в полоні? Думки оптимістичні, плани на майбутнє. Тоді там часу багато. І те, що я вам вже говорив попередньо, що якби не оточення моє хороше, то було б набагато важче. А так, то ми обговорили всі теми, які можна, піднімали, як не то, що геополітику, а заговори Вселенної і всякі інші похожі теми, згадували історії, кожен розказував за свої рідні місця, за Бережани. І кожен розказував такі маленькі-маленькі свої історії. І так ми заповняли наш вільний час, щоб, так би мовити, не перейти цей депресивний стан, який всі боялися перейти, бо розуміли, що це потім буде дуже важко. І за допомогою підтримки один одного ми переживали ці важкі часи. Згадували, що в полоні будували плани на майбутнє. Що найперше хотіли зробити? Найперше, коли вийшли з полону, так? Так. Перше, подивитися, ну, то, що ми і зробили, подивитися, кого ще звільнили з наших хлопців. Це в першу чергу, що ми обійшли і всіх подивилися. Ну, в другий момент це ми їли шоколадки. Ну і плани, звичайно, на майбутнє. Після нашої перемоги, я вважаю, всі багато чого будуть виконувати, все буде збуватися. Коли ви зрозуміли, що ви в Україні? Які були емоції? В Україні зрозуміли, коли вже нас перевели через кордон і ми прийшли. А іменно з моральної точки зору ти десь за 2 тижні. Іменно пропав оцей бар'єр, який будувався за цей довгий час. І ми вже почали усвідомлювати, що ми вже дійсно в Україні, вже на вільній нашій землі. Бо все одно протягом деякого часу лишалися моменти, які ще залишилися з тих часів. Ну, вже завдяки нашому хорошому лікуванню і підтримці друзів це все пройшло. А що переоцінили от після полону в такому теперішньому житті? Переоцінив ставлення до матеріального. Не можна прив'язуватися до матеріальних речей ні в якому разі. І ставлення до часу. Час, іменно час життя. Він дуже швидко плине. І ні в якому разі не можна ніякі справи відкладати на завтра. Все потрібно робити сьогодні. Як би це не банально звучало, але це так і є. І ще одне, що ми усвідомили, не потрібно ніколи тримати обід на ближніх людей, а завжди розказувати друзям, ближнім. Не тримати тривог в собі, а все вирішувати, щоб все було файно. І всі особливо, коли бачилися, усміхалися один до одного. Що вам допомогло адаптуватися після полону? Перш за все, це близькі. Зрозуміло, що в перші дні телефон розривався. Я вам так відверто говорю. Хотіли тисячі дзвінків, повідомлень. Дуже багато хотіли приїхати. Вдома рідні стіни лікують. Це саме головне. Я вам так скажу. Будь-яке лікування не проходить так швидко, як вдома. І всі і рани загоюються, і психологічно ти відпочиваєш. Це саме основне. Чи вже сказали своїм рідним все, про що думали, коли були в полоні? Так, звичайно. Та я людина дуже відкрита, я зразу напряму все говорю, нічого не скриваю. Деколи це може бути занадто, але краще зразу все сказати.
і все буде добре. Чи вірите в перемогу України? Однозначно, перемога буде за нами. Так, це буде нелегко. Так, це може зайняти деякий час, але вона однозначно буде. І буде все у нас дуже добре. А чому ця перемога не стане? Чому Україна переможе? А переможе, тому що вже, на жаль, дуже багатьох людей зацепила ця війна. І я так з власних спостережень і спілкувань бачу, що більшість населення України дуже вже згуртовані, і вони тільки будуть робити все для того, щоб перемога була. А ми, як військові, зі своєї сторони, закликаємо зусиль для того, щоб знищити нашого ворога. Про що зараз мрієте? Щоб всі наші хлопці вернулися з полону, бо це саме основна ціль, яку ми зараз поставили, і ми працюємо для того. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, з нами був український військовослужбовець, майор полку Азов Арсен Дмитрик.